Під час повені у польському селищі Вадовіце-Дольне селяни рятували найцінніше – мешканців притулку для тварин. Через зливи під водою опинилися десятки будинків і звіринець Петра Гайдека. У Фейсбуці він написав, що для порятунку чотирилапих потрібні човни. Місцеві жителі миттєво відгукнулися і спільними зусиллями витягли всіх мешканців прихистку – 55 псів та одного кота. Селяни скаржаться, мовляв, офіційні служби не квапляться їм допомагати. Рятувальники вже мали би бути тут, вони знають, що в нас коїться. Ми викликали їх ще опівночі. Якби вони прибули відразу і засипали все піском, такої великої води тут не було б. А ще ми хотіли врятувати деревину, яку заготували для нового будинку. Але тепер вона вже теж під водою.